Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Сьогодні у нас абсолютно новорічна тема. До речі, всіх, звісно, з Новим роком. Тим більше, ми сьогодні із спецефектами. Сьогодні будемо розбирати, певно, що найвідомішу на пострадянському просторі новорічну комедію «Іронія долі». Нагадаю, для показу на українському телебаченні вона з 2015-го заборонена. Ми не будемо вдаватись в політичні деталі, ну, крім того, що чому заборонена, тому що одна з виконавиця другорядних персонажів, Тализіна, яка ж, до речі, озвучила головну героїню Барбару Брильську. От вона там несла маячню про анексію Криму і про київську хунту. Тим не менш, про це не будемо сьогодні говорити. От, скажу, я особисто з якогось часу цю комедію на Новий рік дивитись перестав вже багато років. Ну, по-перше, тому що набридло, скільки можна. А по-друге, якось прийшло усвідомлення того, що ця комедія, а чи комедія це? Мені здається, що Рязанов закладав туди набагато глибші речі. Ні, хоча, коли Женя чи Іполіт п'яні, там, звісно, смішно. Тим більше, мені здається, що це найкраще акторське виконання от п'яної людини взагалі з того, що я бачив у кіні. От, а тим не менш, це, мені здається, можливо, історія про людей неприкаяних, які себе не знайшли. А потім їм отак через дивне співпадіння усміхнулося якесь щастя, чи скористались вони цією можливістю, чи знайшли вони своє щастя, як це відбувалося, які там речі закладені. От будемо сьогодні про все говорити. Ну і, звісно, відповімо на головне філософічне запитання. Чи був секс в ту ніч між Женею і Надою? Увага, спойлер, я переконаний, що він там був. От, а чи погодиться зі мною мій сьогоднішній співрозмовник? Я навіть сподіваюся, що не погодиться. Дуже радий бачити художній керівник театру «Віримо» Володимир Петренко. З Новим роком, пане Володимире. З Новим роком. Да, дякую, що знайшли час до нас завітати. Ну, отже, Женя, Надя, Іполіт, всі ці чудові персонажі. А скажіть, будь ласка, у вас, ну от головні персонажі, Женя і Надя, у вас є відчуття симпатії до цих людей? Звичайно. Ну, по-перше, в мене абсолютно симпатія до фільму, до режисера, да, до всіх виконавців усіх ролей. Звичайно, це видатна картина, я вважаю. Так, добре, поворот. Але от дивіться, симпатія. Я чому запитав? Женя, 34 роки, сам себе називає тюфяком, живе з мамою. Ну, правда, вони нещодавно переїхали, як, куди переїхали, чому? Ну, можливо, він отримав цю квартиру, все ж таки, от, в житті щось відбулося. Жінок боїться, наречену собі знайшов така, що, а як же катаняни? Обійдуться. Так, так. От, Надя теж якось зустрічались з одним, там у неї ще якийсь роман був, каже, ходив ко мені чоловік, много років так, ходив. Так, був до Іполіта хтось був. Да, да. От. А тут в одну ніч вона того туди з цим, значить, от все. Ну, а в чому ж симпатія тоді виникає до цих персонажів? Зараз поясню, в чому моя особиста симпатія. Ну, ви ж знаєте, що взагалі сюжетних схем не так багато. Да. Їх там сім, мені здається. І жанрів не так багато. І якщо там запитувати, комедія це чи трагедія, я скажу, що це цілком абсолютна казка. Це казка з усіма страхами. Так. Це звичайна казка. Це казка про сплячу красуню. От по схемі. Ага. Це приблизно така схема. Тобто є зачарований принц, зачарована принцеса. Вони про це не знають. З самого початку фільму нам змальовують таке Кащеєве царство. З оцих всіх третіх вулиць строїтельних. Таке сонне. Так. З цими будинками, з цими варіантами. Особливо там є геніальна фраза, да, де в типовому кінотеатрі вам покажуть абсолютно типовий фільм. Все. Тому автор зразу пропонує нам ситуацію, в якій ні Женя, ні Надя не відповідальні за той результат. Ну, давайте себе трошки згадаємо у Радянському Союзі. Це нам зараз легко говорити, тому що у нас зараз є можливість чогось досягти особисто, без суспільного впливу. Да. Ну, тобто, все ж таки ми десь вириваємося з цієї парадігми страдаючого народу, і якщо людина чогось хоче, він може чогось досягти. Так. Попри всілякі там. А тоді не могли. І це
І це правда, і це треба розуміти. Фільм 75-го року, десь з 70-го року вже почалася ця постоттепельна депресія, вона почалася, і вона десь до цих років, вибачте, що я так філософськи відповідаю, і вона ось до цього 75-го року прийшла ось до цього болота, до цієї мертвечини. А там відчувається ця атмосфера в фільмі дуже сильно. Звичайно. Сильно, не сильно. Якби сильно, його поклали на полицю. Рязанов мудра людина, смілива людина, тому що уже вживати в кіно вірші Пастернака, Цвітаєвої, це... Махмадуліна там. Так, так, ну, це були сучасні, а ті, хто, так би мовити, були в другому ряді і в школі навіть не вивчалися, тому це, ну, це вчинок. Це... І ну, повертаючись до фільму, якщо це дивитись на це як на казку, як на історію принца і принцеси, які, до речі, після символічного поцілунку змінилися. Так. Женя виявився не таким тюфяком. Да, да. От. Він включив собі такого альфа-самця. Да. Так, так, так. Це все автор продумав, все він це зробив. Як смачно, зі смаком і з геніальною мірою. А тоді, дивіться, все ж таки я ще раз до цього питання перейму. Можливо, це виникає не симпатія до цих персонажів, а співпереживання. Тому чоловік, коли дивиться цей фільм, да, тюфяк, да, все таке, а бач, як йому, значить, перепало. Да, дійсно, Барбара Брильська принцеса. І ось він уже з принцесою. А для жінок, ну це безумовно, саму себе поставити на місце цієї принцеси. І от з'явиться принц. Симпатія, співчуття, тому що це ми по той бік екрану такі розумні і бачимо, що Галя це, що то Галя, що то ще та Галя ваша, балована. От. А коли ми самі в житті стикаємося з жінками, ми що, Лев Толстой казав, да? Ми думаємо, що смотрим з розумінням, а на самом деле смотрим з воображенням на жінок. Як взагалі. Тобто це ми розуміємо, а Женя на той час, коли збирався з Галією зустрічати Новий рік, нічого не розумів, і ми побачили, як принц врятувався. Ну, так, і він же ж не принц, от, в тому-то, можливо, ну, як састі, ефект да. популярності цього фільму, що принц, ну по факту він ніякий не принц, але в місті може бути зачарований кожен. Зачарований принц. Да. Тобто, а, принц теж зачарований. Так. Йому... як, йому треба якісь закриті гештальти, там, йому треба щось зробити, він цього навіть нічого не знає. Але оця подорож у Ленінград, і от там все трапляється. Чудо, чудо. І знову ж таки, до Наді його привів такий собі чарівний клубок, ну тільки в вигляді літака, на який він випадково сів. От. Ну, горілочка, вона ж теж дива. Знаємо. Животворяще. А хто тоді у цій схемі і політ? На зло... Він не злодій, він не Кощей, да? Він, не знаю. Можливо, так, да, він Кощей, якому вирвали цю іглу, і він став нормальною людиною. Без яйця. Ні-ні, Іполіт, це, так би мовити, побочна, да, така сюжетна лінія. А от дивіться, а Іполіта ми сприймаємо негативно. Хоча, якщо подумати, а чому? Ні, не негативно. Ні? Ні. Ну, ця негативність, знову ж таки, зроблена авторами спочатку негативно, потім позитивно. Ти посмотри на нього, він отвратителен. Так. Так же, як Женя Лукашин п'яний, я розумію, що це смішно, але отут я думаю, о, господи, ця жінка зараз відчуває, наприклад, запах. Якщо вона відчуває, я ж розумію, як, да, який запах чоловіка після того, як... А вони ще й цілуються, так. Да. Ну, отож, казка минає ці речі, казка понад побутом, казка, вона про головне. Про головне. А про що? От, да, якась дуга характеру, от Женя, він був такий, тюфяком, став альфа-самцем. Іполіт пройшов шлях навпаки. Він з такого, значить, господаря ситуації перетворився, ну, на лузера. Він програв цю війну. От, а що переживає Надя? От, ми можемо сказати, що вона була отакою, ну, вона знайшла своє кохання?
в одну ніч, нехай навіть дивовижну і завдяки неймовірності. Фільм же ж чудово закінчується фразою «поживемо, побачимо». Угу. От. Ви читаєте мене легкомислено? Так, так, так. Я думаю, що, ну так, я, мабуть, Надя, можливо, як і більшість жінок того часу, я не хочу нікого зараз це тема така, жила чеканням. Угу. Чеканням цього принца, який прийде, поцілує сплячу красуню. Так склалося з нею у цьому фільмі. Тут, розумієте, якщо повертатися до чоловіків у цьому фільмі, да, до Іполіта і до Жені, фільм починається про типове, про однотипне, так, про однакове. І, тобто, ці люди потрапили в нетипову ситуацію. Тобто держава, суспільство зробило все, щоб нівелювати всілякі там індивідуальні прояви. Але отак склалась трошки ситуація. Трошки не в ті двері зайшов, не туди потрапив. І, до речі, і Іполіт, він теж, мабуть, звик почувати себе впевненим і привабливим, я не знаю. А у нього машина, у нього там шапка оця. Так, так, Андатрова, здається, так вони називались. Але людині, ну, це також сьогоднішня тема, так, людині треба переживати якісь, виходити за зону комфорту, те, що називається. От вони потрапили за зону комфорту, обидва. І я вважаю, що вони пройшли цей шлях нормально. Да. Надя, ну, да, мабуть, з Надією все ж таки, вона все-таки як суперприз, бонус. Вона сама по собі цінність, так, да? Так, вона... так, вона цінність, да. А Барбара Брильська гарно грає? От, ну, ви згадували недобрим словом Тализіну. А, звичайно, половина ролі – це Тализіна в ній. Ну, все голос. Ж таки, так, так. Все ж таки, треба слухати і дивитися, як актор говорить сам. Да. Тому Барбара Брильська з Тализіною гарно зіграли Надю. Да, ну, і потім... І з Пугачовою. Так, ще й заспіла. Ну, і Барбара безумовно приваблива. Ну, просто ну, так, вона, так. Вона в цьому фільмі вона сексі тут. Як і в інших, до речі. Там Фараона можна згадати, де обнажонка була. От, це до вас питання як до режисера. Я розумію, що в кількох фразах, можливо, складно це сказати, але все ж таки от для вас це фільм про що? От яку художню задачу ставив перед собою Рязанов, чи досяг він її? І якими методами? Ну, я розумію, це велике питання. Ні, я думаю, що я можу спробувати відповісти. Це... Ну, ми трошки вже все це обговорюємо, да, раз за разом, але людина у державній машині. Держава ж там тільки на початку, а далі все відбувається. Ну, давайте нагадаємо глядачу, що ті, хто мало пам'ятають його, незважаючи на те, що багато раз дивляться фільм, питає, з чого він починається? Він починається з мультика, з архітектора. Так, так. А це ж держава. Ви пам'ятаєте? Печатки, розрішено, дозволяю. Оце вона держава. Вона... І герої потім неодноразово згадують державу. Ми займаємось важливо, але якби ми ще й гроші там за це отримали, ха-ха-ха-ха. Якби ми дуже серйозно поставились до фільму, так, то оці будівлі однакові, це приблизно однакові люди, згадайте епоху сталінських парадів, ці спортивні колони. Все ж теж одноподібно, там Китай тоталітарного часу, да? Одяг одного кольору. Оце тут фільм про те, що... Одягнені вони теж, так, як всі стандартно. Фільм про те, що людина невбиваєма, невмируща і людське переможе. І щастя можна знайти. І людське переможе. Ні, тут не справа не в тому, про щастя. Невідомо, чи буде в них щастя. Ну, якийсь проблиск. Але те, що людська індивідуальність, людська особистість не потрапляє ні в які оці державні шаблони, стандарти. І це чудово, що зараз, звичайно, час набагато вільніший, чим той, який зображений. Так? Тобто, ну, знову,
75-й рік, пляшка шампанського, мандарини, які я, здається, у себе в Павлограді не пам'ятаю. Я їх, по-моєму, вперше в Москві побачив. Банани. Банани точно вперше в Москві побачив, коли там був. Тобто, є те, що держава про нас думає, а є те, ким ми являємося насправді. І для мене це дуже така позитивна. Я ж як серйозний режисер, я вчора переглянув фільм. Трошки в діагональ. Я теж поскакав. Але ж думаю, я розумію цей успіх, я розумію цей шквал прихильності до фільму. От ще питання якраз щодо цього. На ваш погляд, що от ми, мені здається, говоримо про те, що Рязанов за жанром комедії, за гумором, а там багато гумору, звичайно, і класного, якісного, там, безумовно. Да. От, але він приховав на других, третіх, п'ятих і десятих планах оті речі, про які ви говорите, про цю всю атмосферу однаковості, да, з якої от вирватися можна тільки от, можливо, чарівним способом, там, напитися і сісти не в той літак, і щоб ключ підійшов, і щоб адреси співпали. А що подобається? Чи розуміє, чи бачить широкий глядач оці інші пласти, чи він все ж таки ведеться на оцю зовнішню, дуже класну комедію, але от знову ж таки за цією комедією інші речі стоять? Ну, якщо це справжнє мистецтво, то воно завжди багатошарове. І це вже хто на що здатен, хто скільки може слоїв цих зняти, для тим і живе. От, тому я вважаю, що як це, хай кожен візьме стільки, скільки здатен понести. Звичайно, є серйозні ці всі підтексти, але коли я дивлюсь цей фільм, або ж дивився, я теж вже багато років просто не дивлюсь телевізор на Новий рік, звичайно, про це не хочеться думати, коли ти просто дивишся цю комедію. Це насамперед це чудова нагода от, пожити казкою, вірою. А під цей фільм взагалі якось по-доброму ставився до людей з посмішкою. Тобто на мене це так впливає. А Галю жалко і Іполіта? Іполіта так, а Галю чомусь ні. Не знаю. Галя, ну, Галя чомусь така хищниця. Так. Хоча що обійдуться, це да, таким сталевим голосом сказано, що чоловік здригається, мені здається. Так, ну тепер головне питання нашої розмови про секс. Я про це говорив також з людьми, які розбираються, там, зокрема, Ян Валєтов, Яне, привіт, Женя Чепурняк, Жені, привіт. Розбираються. От вони затялись, вони сказали, що секса між ними не було і не могло бути, і секс взагалі зайвий в цій композиції. Я тим не менш вважаю, що секс між ними був і готовий далі аргументувати. Але хочеться для початку вашу думку тоді почути. Тоді я підтверджую, що Женя і Ян розбираються. Я теж вважаю, що що ми дивимось, да? Шматок життя чи мистецтво. Да? Звичайно, у казці, у сплячій красуні треба тільки поцілувати. Там нічого іншого не пропонується. І це вже залишається на уяву читача-глядача. Ні, не було. І серйозно не було. Тому що є ситуації, коли є щось вище за секс, вибачте. Кохання ви маєте на увазі? Чи ні, не кохання. От що там між ними відбулося? Ну, безумовно, ці всі пристрасті, то Іполіт приходить, то той повертається, то у нас, у нас у театрі, вибачте, що я так, десь 18 років вийшла така комедія або ж казка «Кім». От, і там сучасні герої, це п'єса сучасна, нехай, скажімо, кінець 90-х, вони відмовляються від секса, просто є це в тексті. От від цього першого спільного вечора вони відмовляються. Значить, є щось дорожче, щось, що не можна потримати в руках.
Ну, давайте, от може, я... вони іншого, потім пожалкують, але зараз вони роблять правильно. Дивіться, от я з вами і згоден, і не згоден. Зараз скажу чому. Мені здається, що Рязанов все ж таки приховав сцену сексу, він закрив іншим. І я навіть знаю, коли це все між ними трапилось. Це вже коли цей Женя влаштував сцену ревнощі, хоча Іполіт вже пішов. Він сказав, що Іполіт там, я спущу його з сходинок, якщо він ще раз з'явиться. А Надя теж включає в собі. А він мій наречений, між іншим. А хто ти такий? І взагалі, типу, йди звідси, а він каже, а нікуди я не піду. А я визову міліцію. І тоді він бере гітару, лягає на так, це все, наївся більше не хочу, пити більше не хочу. І він лягає на ліжко. Лягає на ліжко з гітарою, вона каже, приводи все відділення міліціонерів, і тоді так. Вона каже, і от тут, я певен, між ними все і трапилось, тому що от він вже все, альфа-самець, він на цьому ліжку, типу, мала, іди сюди, от все це. От, а далі от, та сцена, якою, я думаю, Рязанов замінив сцену секса. Там є єдина еротична сцена, вона з'являється вже в чоботях, таких розсяти застібні. Госпожа, так. І там, ну от мені здається, це не дуже вдала гра М'ягкова, тому що замість еротизму якогось, у нього така доволі похабна фізіономія, але він застібає їй ці чоботи. І там ще, я не знаю, чи знав Рязанов щось про фетишизм, але він чоботом це до обличчя. Я не знаю, навіщо він це зробив. От я думаю, що оце була сцена сексу в цьому фільмі. Тобто це й було сексом? Ні, просто Рязанов художніми методами, як режисер, замість показати якийсь там секс і обнажонку, от секс завуалював у цій сцені. Тому що секс між ними ну, просто мав бути. Я тут намагаюся згадати якісь радянські фільми того часу, до того часу, де вже були еротичні сцени, я певен, що вже були. Так, да, були, безумовно. О, тому я не думаю, я не думаю, що Рязанов не зміг показати того, що йому хотілося показати. Я сподіваюся, що вже це можна було. Ну, я думаю, отак він і показав. Ну, нехай це буде так. Ну, все, ви руйнуєте мою фантазію. Знову ж таки, в цьому жанрі це не важливо. А, це так, да, це згоден, да, безумовно. Так. В касті цього так немає. І потім у них народились діти. Так. Там вийшло продовження іронії. Ну, дуже невдале. Ой. Я не знаю, чи бачили ви, чи так, ні. Звичайно. Але от дивіться, Рязанов фінал залишив відкритим. Да? Поживемо увідім. Чи варто було от щось там продовжувати? Ну, тут відповідь, звичайно, однозначна. Ну, я не знаю, навіщо це було зроблено, окрім... Ну, комерція, очевидно. Так, окрім жагиду грошей чи великих грошей. Я не знаю, якийсь час уже давно педагоги театральних вузів, знаєте, на що звернули увагу, яка проблема? Ну, це серйозно, я сам це помічав не раз, що молоді актори, особливо актриси, перестали вміти грати любов, але грають секс. А це як? Розшифруйте, я якось задумався. А отак, тобто сексуальність можу, зробити себе сексуальною можу? Ну, так, око... Розгадай мене. Поворот фігури, ти, да. А любов, тобто те, що в глазах, там, в очах, те, що на підсвідомості, а оце грати не вміють. Тобто дуже легко Джульєті тягти його в ліжко, але дуже складно покохати його там з першого погляду на карнавалі. І це в цьому фільмі теж є. Ліза дуже там невдала... Невдало зображує любов, а якось ну, там всі якось. От там, так, можливо, так. Про секс я не пам'ятаю фільму, але там, там є ці сцени, до речі? Ні, мені здається, ні. Теж немає? Я його переглянув. Якщо навіть там шлифті. Немає сексу, то в першій частині його точно немає. В чому роль мам в цій історії? Мені здається, що там ну, мама Жені, мама Наді, насправді це одна і та ж мама, це теж
які... От є от в вашому казковому сюжеті, який ви мені дуже сподобались. От мама – це хто? Це король? Ну, от у мене різне ставлення до мам. Да? Мама Жені така, як то кажуть, із колишніх. От вона така якась зашифрована дворяночка. Щось відчувається. Да, так. А мама Наді разом з Надію – це така лімітка, яка приїхала. Да, ну і потім от, ті живуть не в Москві, а ті – да. Так, ну це моє таке… От, між ними є різниця в типажах. Так, така смугла, трошки горбоноса мама Жені, така трішечки… Я б сказав, інтелектуал. Інтелектуалка така, також, вона дуже красиво зділила Надю, коли там сказала там пару реплік про неї Жені, а ти, мовляв, сам думай. От. І мама Наді дуже така тепла, відкрита. Заходить тут якийсь незрозумілий мужик. Ну, вона його, правда, закрила одразу. Так, теж, так. Так. Але міліцію не викликала. Да. І повірила. От. Ще хочеться повернутися до Наді. Тут таке питання, мені навіть складно його озвучити. От Надя викликає симпатію. Ну, попри те, що просто красива, да? Ну, але ж от у неї складаються стосунки з Іполітом. Вона називає його нареченим. Там фотографія, подарунками вони обмінюються. Новорічну ніч проводять разом. Там би був секс. От. І тут з'являється якийсь, ну, взагалі незрозумілий персонаж, який спочатку викликає у неї огиди. О, і ще до речі, ще одне питання. А коли це як до режисера, коли відбувся той момент, що і чому Наді Женя сподобався? Ну він же ж, ну, реально приїхав бухий, потім грошей у нього немає, і він залишився. І що там у них відбулося? От де ця магія закоханості? Рязанов розумна людина, і в сценарії це акуратно, це як на аптекарських вагах. Поступово, погляд за поглядом, слово за словом. Ми в Женя посуд, вона це помітила. Да. Щось він там, вона помітила, коли вони, ну це радянське кіно, коли вони заговорили про важливість своєї роботи. Вона помітила, як він поводить себе з Іполітом. Тобто там ці зрівняльна характеристика поступово. Ну, і Іполіта він так і заламав. Ну, так. Він як лікар знав, куди загнути руку. От. Так про Надю. В чому? Надя шалава? Ні. Надя вчителька. Я не пам'ятаю, а вчителька з якого предмету? Я не пам'ятаю. Література. Я кажу. Мова література. Так. Вона. Ні, звичайно. Ну, так швидко від одного до іншого. Казка. Так. Надя, ну, от я думаю, стан чоловіків був важкий, да? Тобто чоловік, це згадайте там Зілова, охота в сентябрі, да? Чоловіки, які не мають власної справи, а трудяться на дядю, на державу, дуже деградують швидко, а жінка якось консервується. І от в цьому консервованому стані може довго перебувати, ну, от, знову ж таки, в очікуванні. Ну, Зіло стає монстром практично. Та всі чоловіки без діла стають монстрами. Тобто, якщо в тебе немає якоїсь справи, ти ж потім починаєш звідси, там, я певен, домашнє насильство. Ну, тобто, тобі десь треба реалізуватися, свого як самця себе проявити. І час був, от я розумію, що для чоловіків, та ще й для, ну, це почалося ще з романів Ільфа і Петрова, да? Бендер – людина, талановита людина, яка розуміє, що він цій системі не потрібен.
Ну просто там нічого. Там всі повинні бути одного зросту, однієї думки, одна звивина. Тому, а з жінками там якась інша ситуація. А жінка в очікуванні сильного, сильного чоловіка. Сильно, а держава робить все, щоб сильна людина, ну, чоловік, ви згодитесь себе назвати гвинтиком? Ну от, я гвинтик. Все, кінець. Кінець всьому. Жінка... А по факту ти себе тоді таким відчував, тому що і тому інакше от з'являються сюжети, як жінки витягують чоловіків. Давайте згадаємо Каліну Красну. До речі. Наприклад. Десь же ті часи, да? Угу. Коли жінка рятує, жінка витягує. І тут допомогли один одному. А тут вони, да, тут вони допомагають один так. одному. А оця я вже після того, як ви сказали про сюжет «Сплячої красуні», я зрозумів, що друзі Жені – це така свита. Ну, свита з казкового принца, які там… Це сучасні герої голівудських мультфільмів, да? Ця вся бригада, яка супроводжує героя, так. От, дивіться, друзі таки Женю-то напоїли, причому… Дорікають, багато пишуть. Я почитав кілька рецензій, і там подекуди трапляється, що Женя алкаш. От Женя алкаш. Він там, я не знаю, він же на початку говорить, я не п'ю, можливо, оце він зашивався чи якось там про щось. Про яку просто цікаво, мені хотілося б побачити цих людей в обличчя, в очі подивитися. Ця пошесть, хвиля негативу, який почали там, ну, з'явились соцмережі, мабуть, з'явились ті паркани, на яких можна писати слово з трьох літер. І ця злива негативу, ну, це ж теж 17-й рік, да? Скинути з пароплава сучасності, скинути все. Як якихось кумирів так, старого. І, мабуть, на цих підставах самому стати пупом землі. Тільки це я бачу під цими негативними коментарями. Тому що, ну, правда, Рязанова в цьому фільмі звинуватити ні в чому не можна. Ні, ну Рязанов... Це мужня, сильна людина, да, талановита. До речі, Рязанов, на відміну, покійний, на відміну від Тализіної, дуже жорстко виступав проти Путіна і війни з Україною. Ну, це так, для контексту. Тобто, Женя... Те, що йому закидають, що говорити, ні, звичайно, ні. Звичайно. Вибачте, я, наприклад, пам'ятаю такі ситуації особисті, коли, ну, тобто, сьогодні так, а там 3 місяці тому, ну, коли не розумієш, що відбувається, чи дійсно втома, чи неякісний алкоголь. Ну, коли буває так, що буває що ти... по-різному, да. Так, буває по-різному. Тим більше, що вони ж там п'ють пиво і горілку, ну, так, і більше нічого немає. Ну, правда, в ресторані там у них вже був якийсь стіл, якісь закуска, але було поздно. Одна котлета по-київськи на 4, да. А скажіть, будь ласка, так, у нас залишається скільки? Хвилин? 10. А, ось про що хотів запитати. Так, да, фінал відкритий. Фінал відкритий. Але ж в казках відкритого фіналу не буває. Там все, жили довго і щасливо. От такі персонажі, як Женя і Надя, ну, є у них шанс на якесь... Вибачте, я тут прочитав, що ріелтори оцінили, що квартира... Жені в Москві, він згадує район, в вулиці насправді такої не було, ну, на той час. Чи Черемушки, чи Соколик, ну, що щось таке, неважливо. Але квартира Жені в Москві коштує 350 тисяч доларів на хвилиночку, а квартира Наді в Ленінграді коштує вдвічі менше. Отже, вони, якщо б вони збиралися жити разом, у них був варіант, що продати ту квартиру в Жені, купити ще дві квартири в Ленінграді і всіх там мам розселити і самим там теж. Тобто, матеріальний стан, ну, вони могли б якось вирішити, да? Але чи є у цих персонажів майбутнє, ну, власне, як у персонажів? Ой, ну... Тому що казка має, щоб жили довго і ну, щасливо. По-перше, це одна із причин невдачі продовження. Вони вирішили позмагатися з людською уявою, які, звісно, вирішили, що Женя і Надя жили довго і щасливо. І коли нам запропонували іншу версію,
Я вважаю, що, що народ... От тут і був головний сценарний прокол. Звичайно, звичайно. Да, все це поламати, ну... Оці питання, до речі, там про секс і так далі, я думаю, от що вони мені нагадують? Ну, а був секс у Кая з Сніжною Королевою? Ну, про це варто думати? Або у Кая з Гердою? Їм там рочки по 13-14, може, було, як і Джульєті вже. Тобто, про квартири, да, я не знаю, можливо, шапка Іполіта коштує дуже багато, і можна було ще там щось прикупити за неї, дачу невеличку. Справа ж не, ну, справа ж не в тому, де вони будуть жити, справа в тому, як вони будуть жити. Тому ця казка, звичайно, мама каже, поживемо, побачимо, просто щоб не зглазити, я вважаю. Там... Ага, то ні, давайте уточнимо. Я хочу все ж таки почути. Якщо казка, якщо це казка, казки завжди завершуються добре, щасливим фіналом. Ну, якщо це не який-небудь постмодернізм ні, так я не сказав, фінал щасливий, тому що друга частина, зазіхнувши на святе, отримало цей негатив. А просто перекреслило. Значить, люди відчули цю історію як щасливу. Щасливу. Ну, так, так же, як і служебний роман. Фінал, все. Знову ж таки питання. У службовому романі персонажі йшли один до одного довго. Там у них своя історія, да, все. А тут швидко. В одну ніч. Буває таке? Буває. Ромео і Джульєта, те ж саме, да? На балу за кілька хвилин, от все, так, виникла так. Така пристрасть. І теж він був закоханий перед цим. Так, да, до речі. Так, да. Ромео, да, його і повели на бал, щоб клин клином вибити. Там, можливо, господи, все можливо. А можливо 20 років жити, а потім розійтися? Можливо. І 50 можна прожити, а потім сказати, він мені не підходить. Ну, все буває. Життя набагато цікавіше, ніж будь-який сценарій, драматургія. Ну, це правда, так. Да. Отже, до чого ми прийшли? Ну, я, слухайте, з ким я на цю тему розмовляв, про те, що це казка, мені не сказав ніхто, і я дуже вдячний вам за цю тезу. Обов'язково. Слухайте, у нас з вами непогано виходить. Ми Джокера розбирали, от зараз іронію долі, треба буде ще щось, от там, не знаю, які-небудь зоря. Будуть у нас ще прем'єри, буде про що поговорити, завжди буду радий. Але... Перше, це казка, але це казка на фоні дійсності і дійсності тяжкої, так. Дійсності складної, дійсності, в якій людина не може бути самодостатньою, не може реалізувати себе, ну, в усякому разі, повністю. От. І тут героям, завдяки оцим співпадінням, виникає можливість що? Ну, Женя ж як був лікарем, так і залишиться. І зарплату він ту ж саму отримує, і житиме в тій же квартирі. Ну, або, можливо, вони там поміняються, це не важливо. І Надя залишиться тією ж вчителькою, з тією ж зарплатою, і всім таким, з тим же оточенням, ці подруги, до речі, подруги теж класні. От, то виходить, що цінність цієї історії в тому, що люди знаходять один одного. Так, звичайно, да? Звичайно, тому що, ну, а чим лікар гірше, вчителя або актора? Він так само міг бути або якимось інженером, ким завгодно. Да. Так. Справа ж не в тому, справа в тому, які люди тебе оточують і хто в тебе буде щодня перед очима. А чому... Ага, знову до Женіної мами повертаємось. Чому Женя так боявся жінок? Це кожного дня. І врешті, Галя, ну таке враження, що вона на нього просто придавила, і йому вже діватись було нікуди. Це ж мама, мабуть, Женю отак от налякала. У фільмі ні. Можна висмоктувати щось з пальця, але у фільмі ні. Фільм це про, ну, те, що там звучить, те, що я вчора точно бачив, це вже оцей старий холостяк, тобто у якого вже іде звикання. І страх уже не стільки жінки, а страх зміни звичок. До всього ж можна звикнути. Я думаю, що він там
Саме цього вже боїться, міняти свої звички. Так, мамина, Женіна мама реабілітована. З неї ми знімемо. От. Хоча друзі у нього всі вже там мають якісь свої сім'ї. Він, ну, тобто ми це сприймаємо як даність. Ну, такий у нас є персонаж, це тому що інакше б історія не була такою смачною подальше. Ну, знову ж таки, все заточено авторами саме на оцю уніфікацію, однотипність. І що, як це сказати, уявлення про щастя – це раз, два, три, все. Угу. І, тобто, і це там якась чешська стінка, або чешський костюм, там, тобто, да, можливість з'їздити в ГДР. Да. Бритва з плаваючими лезами. Так, так, так. Тобто у нас там дуже вузький спектр оцих атрибутів щастя. Дуже вузький. І тому, як у казці трапляється, як відкривається портал, одну ніч цвіте папу. Ага, да. Тобто це може бути от саме в цю, і ось вона, чому це новорічний фільм. Саме новорічний. Це містика Нового року, так. Кажуть, да, є різниця, різдвяна казка і новорічна казка. Різдвяна казка – це щось відбувається, там Христос народився, тобто там щось всередині, це Дікенс створив. От, різдвяну казку – це все, що у Дікенса, це погані стають гарними. Там. А новорічна казка – це чудо, чудеса. Тобто щось трапляється, да, в усіх цих. От я переглянув теж, це такий «Привіт Рязанову», «Сирота Казанська». Не пам'ятаєте цей фільм, де дівчина без батька? Це вже 90-х років фільм, здається, так? Так, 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 сільська дівчина, там вчителька, теж вчителька. Написала листа, ну, шукала свого батька, якого ніколи не знаю. І в один вечір там починають з'являтися. Приїхало аж троє в один день. Ось це так, це новорічний такий атрибут обов'язковий. Чудо, чудо. Питання до вас, як до режисера, ніколи не міг зрозуміти. От в цьому фільмі і ще в службовому романі. Рязанов постійно вставляє оці поетичні відхилення від сюжету. Да? Навіщо? Ну, от, я знаю людей, яких це дратує. От, ну, от, відбувається, і тут вона пішла по вулиці, і це, значить, вірш, і вона йде, і вірш, і вірш. Все, далі сюжет знову пішов. Я згадав концерти Солянки, да, де перша частина, опера, балет, дратує. Давайте скоріш нам те, що буде в буфет, те, що буде в кінці. Пугачов. Да. Та ні, це знов-таки Рязанов створює багатошарове мистецтво для того, щоб було цікаво, для того, щоб хтось, кожен знайшов там для себе. Якісь власті свої відчуття, асоціації. Це прекрасно, що він ну, це на робить. Сюжет це не впливає, але це додає такої атмосферності. Об'єм, да. Да, о, да, да. Звичайно, звичайно. Тобто відчувається верх-низ, відчувається, що все не на рівні був секс чи не був секс, і як тепер з квартирами бути. Ну, вибачте, мене це цікавить. Останнє, мабуть, вже питання, якось швидко ми. Дивіться, те, про що ми, ну, ви говорили, що цей фільм, він про історію сплячої красуні і сплячого принца, от в тій дійсності, яка була. Сьогодні глядач віком, там, не знаю, 20+, ну, до нашого з вами покоління, він зрозуміє той фільм? Який не знав цієї радянської дійсності? Мені хочеться, щоб зрозумів. Щоб доки в нас, чим більше нас творів мистецтва викликає однакові почуття, тим все-таки ми більш... суспільство, більш нація,
Я не бачу. От, так, зараз стало трішки, але зараз приходять нові стандарти. Тепер, але ж, тепер такі ж однакові, це ж історія такі про ж однакові будинки, але всі вони тепер з башенками, з ліпніною, з візерунками. Теж стандарт. Теж стандарт. Теж нас хочуть якось. Широк чоловік, я би сузів, пам'ятаєте? Достоєвський сказав. І от, до речі, радянська ж влада, вона це і робила, вона зужувала людину. І от потім приходить час, коли людина розширюється, да? Зима, літо, предмет розширюється. І я думаю, що зараз знову, час такий у нас, війна знову ж таки, і тому знову трошки нас зужують, і це відчувається. Тому, можливо, цей фільм буде цікавий. А дійсність вона така є, вона завжди зужує. Ну так, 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 так. Суспільні якісь там. Набагато глибший фільм все ж таки, да? ніж просто поржати над п'яними Женою і Іполітом. Хоча, мені... там буквально хвилинка залишається. А ви згодні зі мною, що от я більше акторів, які більш вдало грають і більш класно грають п'яних, я просто більше так, не бачу. Так, оце... Або ж уміють в цьому стані бути такими... Природніми. Так, да, так, от... і як, обаятельними. Да. Да. Та, там вони класні, безумовно. Я вдячний вам, пане Володимире. От все ж таки старіна Рязанов копав набагато глибше, ніж, здається, на перший погляд. Так, я дуже вдячний вам за кілька думок, які ви відкрили. Я сподіваюся, що наші глядачі нас почують, і що це історія не про те, щоб лише поржати на Новий рік. Хоча поржати там теж є над чим. Чудові там, да, є для цього, да, моменти. Дякую, пане Володимире, з Новим роком. З у вас. Новим роком. От, смачної, я не знаю, заливної риби, от, чого там ще. І сподіваюся, дуже вас запрошую до продовження таких розмов. Задоволення. В тому числі поговоримо. І все ж таки, я сподіваюся, ми якось і спектакль обговоримо якийсь з ваших. Дякую. Спасибо. Дякую вам, шановні, що були з нами. Дивіться те, що вам подобається, але дивлячись про це, ну, думайте, що от здавалося б, знана-перезнана комедія про іронію долі. От завдяки пану Петренко, скільки ми нового, в тому числі і я для себе, відкрили. Цікаво таке дивитись. Побачимось, на все добре, з Новим роком. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу «Від Іван». Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу «Від Іван» – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте «Від Іван».